21 людина постраждала унаслідок пожежі в одному з торговельних центрів Нью-Йорка. Постраждалі – це переважно вогнеборці, які приїхали на виклик. Правоохоронці твердять, вони затримали чоловіка, підозрюваного у підпалі. Той підпалив паркінг через конфлікти з власником автівок, які стояли там. Полум'я поширилося на решту будівлі, згоріло кілька автомобілів. У поліції твердять, постраждалих могло би бути більше, якби все сталося не вранці, а всередині дня, коли у центрі повно людей.